На українсько-угорському кордоні на КПП «Тиса» загострилася ситуація. Люди обурені, їх 35 годин не пропускають на Україну. В зв'язку зі зміною законодавства передачі заборонені. По той бік кордону, кажуть, вже 300 мікроавтобусів, вони прибувають і прибувають з Італії. Водії блокували виїзд вантажівкам на українській стороні перед шлагбаумом КПП, аби виразити свій протест. Вимагають пояснень від керівництва митниці і вирішення ситуації. Ми просимо допомоги! Допоможіть нам! Це пан Ярослав Чернівців, один з водіїв, який другу добу не може потрапити на Україну. Чоловіка пропустили до знімальної групи, інтерв'ю дав через шлагбаум. 35 годин стоїмо, ніяких рішень ніхто не приймає. Причина в тому, що 20 років їхали передачі з Італії і зараз вони не їдуть, бо тому що безпричинно, не знаю чого, не їдуть. Були пасажири, ми їх відправили додому, їхній багаж опять же лишився, ще там щось. Виходить, що не розтамажуються там продукти. З кожної сім'ї людина поїхала в Італію, щоб заробити якісь рублі, щоб прогодувати свою сім'ю. Да? І, як правило, кожна жінка прийде додому коробку, там якісь солодкі, ще щось купила, може якісь носки дитині, ще що-небудь. І ми перевозимо це багато років. Пан Ярослав каже, запропонували два варіанти – повернутися в Угорщину або здати товар на склад. Проте жоден варіант їм не підходить. Це зараз, щоб пописати в одному автобусі все, що в мене є, наприклад, у одній коробці. Да? Треба більше половини дня для одного буса. Це безглузде рішення. Це те саме, що викинути. Виходить, що нам сказали, типу, це наші проблеми, рішайте собі, як хочете. І варіантів більше других немає. Сказали, можна до Венгрії вертатися, це Венгер не пускає. Виходить, ми заблоковані. Умовно, границі ноль, ти не можеш ні поїсти, ні, ну нічого немає взагалі, просто навіть елементарного. Румуни заїжджають додому, ніхто навіть задні двері не відкриває у машині. Виходить, що кораблі плавають, самоліти літають, фури відвозять усе, а бусик 9 людей не може заїхати додому, бо ми страшна економіка на Україні, знаєте, покидаємо. У мене вдома теж троє дітей. Жінка дзвонить, хочу додому. Прикордонники кажуть, це питання у компетенції митниці. До знімальної групи вийшов очільник закарпатської митниці з роз'ясненням ситуації. Каже, ніяких змін у законодавстві не відбулося, нічого нового у правилах перетину кордону немає. Просто приводимо в порядок деякі речі. Значить, як ви розумієте, для простих громадян нічого взагалі не змінилося. Значить, просто прикриваючись такими простими громадянами, деякі особи, не то, що намагаються, вони просто заробляють гроші, це є нормально. А нам просто в цьому потрібно навести порядок для того, щоб як вони заробляють, щоб воно було в межах закону. От і все. Олександр Богаш запевнив людей, чий вантаж відповідає вимогам, пропускають без проблем. Ми тому і пустили нас, тому що у нас нету нічого такого. То, що ще там ребята стоять і довго будуть, тому що там у них от ці сумки і все, що от так, извините, пожалуйста. А от труднощі виникли у водіїв, які транспортують передачі за гроші, при цьому, добре знаючи митне законодавство, що можна ввозити в Україну, а що ні, намагаються нажитися на співвітчизниках двічі. Беруть плату за перевезення громадян і за доставку передач.